Наслідки ракетної атаки нині ліквідовують на Дніпропетровщині. Сьогодні вранці росіяни вбили 31-річну жінку. Атака окупантів пошкодила десятки приватних будинків в селі Обухівка. Це передмістя Дніпра, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Кореспондентка фактів Христина Венгеліускайте побувала на місці удару. Від ворожої атаки Дніпропетровщина здригнулась близько 10-ї ранку. Російська ракета поцілила по приватному сектору села Обухівка. 31-річна жінка, мати двох дітей, загинула у своєму будинку. Діти вціліли. Наймолодшій дівчинці всього 1,5 року, розповідає родич убитої. Хороша, відзивчива дівчина була, спілкувалась, ми підтримували стосунки сімейні, родичались. Заботлива мати. Матір вона була. Четверо людей, три жінки і чоловік дістали поранення різної важкості. Зокрема, перелами та осколкові травми. До цієї дніпровської лікарні госпіталізували двох постраждалих. Зараз вони в хірургічному і травматологічному відділеннях. Обоє потребують оперативних втручань. Вони в стані середньої важкості. Втім, життю, кажуть медики, нічого не загрожує. У жінки десь декілька складніше. Там багатоосколковий перелом передпліччя. Треба видалити уламки та далі лікувати. Психологічного втручання, мабуть, потребують. Звісно, вони знаходяться у стресовому стані. Життю їх нічого не погрожує. На місці атаки відранку працюють слідчі та рятувальники. Уламки російської ракети та вибухова хвиля пошкодили майже 20 осель. Автомобілі, газопровід та лінії електропередач також побиті осколками. Ризик витоку газу зберігався протягом кількох годин. Маємо одну повністю знищену приватну домівку, одна господарська споруда, 21 домівка пошкоджена, ймовірна балістична ракета. Пані Світлана саме чекає на допомогу від гуманітарної місії. Її будинок за кілька десятків метрів від епіцентру вибуху. Жінка не постраждала, а ось в оселі повилітали вікна. Сразу же після нього пішов свіст сильний. І потім вже моя нервна система відключилась, я сильно спугалась, я забилась в угол і просто молилась. Нині мешканці пошкоджених ворогом осель разом із сусідами та рідними ліквідовують наслідки цинічної російської ракетної атаки. Частина будинків потребує капітального ремонту, є й ущент знищені. Вдається тим, у кого постраждало дах чи вікна, можна накрити та зберегти від опадів. Непродовольчі товари видається тим, хто постраждав найбільше. Тобто, у кого постраждав найбільше дім, ми видаємо матраси, посуд, термоси, лампи. Обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти СІТВ, єдині новини.